Подивитися на них буде неможливо. Так, Комітет Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики одноголосно підтримав законопроект щодо заборони з 2030 року в Україні цирків з тваринами, адже вони створюють загрозу. Жоден цирк не може надати тих умов біологічних потреб тварини, навіть мінімальних. Вони зазвичай утримуються в настільки тісних клітках, що тварина проживає досить короткий вік і має травми фізичного розвитку, психічні травми отримують тварини. Тварини страждають, і дуже багато випадків, коли вони не витримують і просто на сцені падають через знемогу та відсутність сил. Інесса Капінус наводить у приклад європейські цирки, де замість живих тварин 3D-голограми, і діти від цього у захваті. Саме таким є цирк майбутнього, тому прийняття законопроекту потрібне для збереження тваринного світу. Благодаря цим пунктам це буде ужесточення. Наказание некоторых, да, если люди будут все-таки использовать животных в цирках. Ну и в основном это, конечно же, запрет полномасштабный их использования вообще. Это надо, это полезно. А когда приезжает дикое животное в цирк, и оно контачит с детьми, либо с взрослыми людьми, и ты не знаешь, какие документы у этого есть животного, это всегда очень сильно ужасно и как бы мало того, что перевозят, так еще и санитария полнейшая. Люди впевнені, що радіти, коли тварині погано, не можна. Зоозахисникам часто доводиться рятувати тварини, передавати реабілітаційним центрам. Та з кожним разом таких місць все меншає. Чи вийде втілити у життя законопроект, будемо спостерігати.